Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс учасної геометрії та алгебри. І сьогодні наша лекція буде присвячена знову детермінатам. Ми будемо продовжувати тему детермінати через значники. Отже, лекція 10 – детермінати матриць і їх застосування. Індуктивне означення визначника матриці n-го порядку породжує запитання. А чи існує формула для обчислення визначника матриці через її елементи? Для відповіді на це запитання ведемо деякі нові означення. Означення. Перестановкою елементів називається будь-яка упорядкована множина цих елементів. Перестановки відрізняються між собою лише порядком елементів. Кількість усіх можливих перестановок з n елементів дорівнює pn, тобто n факторіал. Якщо це вивчали в курсі дискретної математики. Якщо елементами перестановки є числа 1, 2 і так далі n, то туз n факторіал перестановок цих елементів, в якій вони розміщені в порядку зростання, називатиме нормально впорядкованою. Означення. Інверсією називатимемо таке розташування двох чисел в перестановці, коли більше число стоїть попереду, тобто лівіше, менше. Наприклад, перестановка 2, 4, 3, 1 має 4 інверсії. 2, 4, 3 розташовані ліворуч від одиниці, 4 ліворуч від числа 3. Перестановка, якій кількість інверсій є парним числом, називається парною, а в іншому випадку непарною. Теорема. Нехай А матриця n-го порядку, елементами якої є А і Й, тоді визначник матриці А дорівнює сумі по n факторіал елементів мінус одиниця в степені n, де n – це кількість інверсій у перестановці А альфа 1, альфа n, так, А на 1, А альфа 1, А 2, альфа 2 і так далі, А n, альфа n. Доведення. Доведення проведемо методом математичної індукції. Нехай n дорівнює 2. Тоді ця дана наша формула набуде вигляду. Детермінант матриці А дорівнює мінус 1 в степені n від 1, 2, так, А1, 1, А2, 2, плюс мінус 1 кількість інверсії 2, 1, так, А1, 2, А2, 1, і це дорівнює А1, 1, А2, 2, мінус А1, 2, А2, 1, що узгоджується з раніше виведеною формулою визначника. Припустимо, що твердження теореми справджується при n дорівнює k мінус 1. Це означає, що детермінант довільної матриці А порядку k мінус 1 дорівнює сумі n таких n мінус 1 факторіал, мінус 1 в степені кількість інверсій перестановці альфа 1 і так далі, альфа n мінус 1, а 1 альфа 1, а 2 альфа 2 і так далі, а n мінус 1, альфа n мінус 1. Розглянемо тепер довільну матрицю А, k того порядку. Тоді детермінант матриці А ми розпишемо з елементами першого рядка. Це буде А1, 1 на алгебричне доповнення до А1, 1 плюс А1, 2 на алгебричне доповнення до А2, 2 плюс і так далі А1К на алгебричне доповнення до АК. І це дорівнює сумі і від одиниці до К А1, ІТ на алгебричне доповнення А1, ІТ. Тобто це тоді дорівнює сумі і від одиниці до k, а1 іт на помножити на мінус одиниця в степені і плюс 1, сума k мінус 1 факторіал разів мінус одиниця в степені кількість інверсій у підстановці альфа 1 і так далі, альфа k мінус 1 і так, помножити на а2, а1 і, а3, а2 і, плюс, і так далі, ак, ак мінус 1 і, де внутрішня сума береться по всім можливим перестановкам а1 і, і так далі, ак мінус 1 і, чисел 1, 2 і так далі, і мінус 1, і плюс 1 і так далі, к.
Несемо множник А1 і помножити на мінус 1 і плюс 1 пізнак внутрішньої суми. Тоді ми отримуємо, що детермінант матриці А дорівнює суми І від 1 до К сум, так, К мінус 1 факторіал мінус 1 в степені І плюс 1 плюс кількість інверсій альфа І, альфа 1 І і так далі, альфа К мінус 1 І А і 1 і А2 і А2, перепрошую, альфа 1 і А3 альфа 2 і так далі, АК альфа К мінус 1 і. Відзначимо, що в перестановці альфа 1 і так далі, АК мінус 1 і було N інверсій. То в перестановці І альфа і так далі, АК мінус 1 і буде рівно і мінус 1 плюс n інверсії. Але мінус 1 в степені і плюс 1 плюс кількість інверсій n альфа і альфа 1 і так далі, альфа К мінус 1 і дорівнює мінус 1 в степені і мінус 1 плюс кількість інверсій альфа 1 і так далі, АК мінус 1 і дорівнює мінус 1 кількість інверсій в степені кількості інверсій, так, і альфа 1 і так далі, альфа К мінус 1 і. Звідки ми отримуємо, що визначник матриці А дорівнює сумі ось таких сум в кількості К мінус 1 факторіал мінус 1 в степені кількість інверсій альфа 1 і так далі, К мінус 1 і А1 і А2 альфа 1 і А3 альфа 2 і так далі, АК альфа К мінус 1 і. Що їх нам треба було довести? Ми сформулюємо властивості визначників матриці у вигляді твердження. Далі, якщо не зазначено інше, то вважатимо, що А це матриця n-го порядку, елементи якої є А і Й. Твердження. Якщо матриця А містить нульовий рядок частопець, то її визначник дорівнює нулю. Доведення. Справді, нехай усі елементи і того рядка матриця А дорівнюють нулю. Тоді, розклавши детермінант матриці А за цим рядком, ми знайдемо, що детермінант матриці А дорівнює 0 помножити на А і логічне доповнення А і 1 плюс і так далі 0 помножити на логічне доповнення А і Н, це дорівнює 0. Означення. Матриця АТ, так, де рядки стовпці поміняні місцями, називається транспоновою до матриці А. Наприклад, якщо ми маємо матрицю А вигляду елементами А, Б, С, Д, Е, Ф, G, H, I, то А матриця транспонована, це буде матриця елементами, якої є A, D, G, B, E, H, C, F, I. Твердження. При транспонуванні детермінант матриці не змінюється. Детермінант матриці А дорівнює детермінанту матриці А транспонований. Доведення. Доведення проведемо методом математичної індукції. Для N дорівнює 2 твердження, вочевидь, справджується. Припустимо, що для кожної матриці А К того порядку ми маємо, що детермінант матриці А дорівнює детермінанту транспонової матриці А. Взяли довірену матрицю Б, елементами якої є А і Й, К плюс першого порядку та транспоновану до неї матрицю БТ. Розклавши детермінант матриці Б за першим рядком, а детермінант матриці Б транспонову за першим стовпцем, ми отримуємо, що детермінант матриці Б дорівнює А1,1, логічне доповнення А1,1 плюс А1,2, помножити на логічне доповнення А1,2 плюс і так далі, плюс А1, К1, на логічне доповнення А1, К1. А детермінант матриці Б транспонова це А1,1, А1, логічне доповнення А1,1, транспонований А1,2 на логічне доповнення А1,2 транспонує плюс і так далі, плюс А1, К плюс 1 на логічне доповнення А1, К плюс 1 транспонований. Оскільки для всіх Й від 1 до N маємо, що детермінант А і Й дорівнює детермінанту
матриці А є транспонованою за припущенням індукції, то детермінант матриці Б дорівнює детермінанту матриці Б транспонованої, що завершує доведення твердження. Наслідок. Кожна властивість, доведена для рядків детермінантів, виконується і для ступців. Твердження. Якщо матриця Б отримується з матриці А переставлянням двох рядків ступців, то детермінант матриці Б дорівнює мінус детермінанту матриці А. Ця властивість нам вже була доведена у лемі 1.2.91. Твердження. Якщо матриця А має два однакові рядки чи ступці, то її визначник чи детермінант дорівнює нулю. Доведення. Справді, якщо переставити ці рядки такої матриці місцями, то з одного боку матриця, а значить детермінант не зміниться, так? А з іншого, затвердженням 1.2.99 зміниться знак на протилежний, що можливо лише в тому випадку, коли детермінант матриці А дорівнює нулю, що і завершує наше доведення. Наступне твердження. Якщо матриця Б отримається з матриці А множенням деякого рядка чи ступця матриці А на число К, то детермінант матриці Б дорівнює К помножити на детермінант матриці А. Давайте доведемося твердження. Нехай ми маємо, що матриця А має ось такий вигляд, так? Матриця Б в такий вигляд, тобто і ті рядок матриці Б домножено на число К. Тоді, розкладаючи детермінант матриці Б, за і тим рядком ми маємо, що детермінант матриці Б – це К на А і 1, А і 1, алгебрічне доповнення А і 1, плюс і так далі, плюс К і Н, алгебрічне доповнення А і Н, дорівнює К помножити на детермінант матриці А. А що, і що нам треба було довести? Якщо квадратні матриці А, Б і С однакові за винятком елементів і того рядка чи ступця, причому і ті рядок чи ступець матриці С дорівнює суми і тих рядків ступців матриці А та Б, то тоді детермінант матриці С дорівнює детермінанту матриці А плюс детермінант матриці Б. Давайте доведемо це далі. Нехай ми маємо матрицю А, так, ось, матрицю Б, і матриця С має таку властивість, що і йотий стовпець матриці С так є сумою йотих ступців матриці А і Б. І ми маємо, що детермінант матриці С, це є, ми його розкладемо за йотим стовпцем, це А1 йот плюс Б1 йот на алгебрічне доповнення, А1 йот плюс і так далі, плюс А, Н йот плюс Б, Н йот плюс алгебрічне доповнення до Н йот, відповідно розкривши дужки, ми отримаємо, що це є. Рівні А1 йод, алгебрічне доповнення А1 йод, плюс і так далі А, Н йод, алгебрічне доповнення А, Н йод, і це зрозуміло, що це є визначником матриці А. І аналогічно, плюс Б1 йод, А1 йод, плюс і так далі Б, Н йод, А, Н йод, що є детермінантом матриці Б. Так, це завершує наше доведення. Твердження. Якщо до деякого рядка чи ступця матриці додати будь-який інший рядок чи ступець матриці помножити на довільне число, детермінант матриці не зміниться. Давайте доведемо. Нехай ми маємо матрицю А, і ми маємо матрицю Б, яка утворена яким чином? До йотого рядка додано катий рядок до йотого рядка матриці А, додато катий і тий рядок матриці А помножений на К. Необхідно тепер довести, що визначники матриці А і Б збігаються. Розкладаючи детермінант матриці Б за йотним рядком отримав після спрощення затвердженням сотим, так, те, що детермінант матриці Б це і детермінант матриці А помножити плюс К помножити на детермінант, ось такий, так. Ну, а це ж є насправді цей детермінант дорівнює нулю. Отже, це детермінант матриці Б дорівнює детермінанту матриці А. Розглянуті властивості дають ефективний інструмент для обчислення визначників. Розглянемо це на прикладах. Приклад, обчислити визначник матриці А, якщо матриця А має ось такий вигляд. Тобто елементи якої 2, 3, мінус 1, 2, 5, 3, мінус 4, мінус 6, 2. Розв'язок. Послідовно, використавши твердження
101 з того отримуємо. Що мається на увазі? Давайте ми подивимося, що ми робимо насправді. По-перше, ми третій рядок, це є мінус 2, помножити на 2, 3, мінус 1. Так, ми мінус 2 винесемо до дошки. І ми бачимо, що перший рядок і третій рядок рівні. А отже, визначник цієї матриці дорівнює нулю. Отже, визначник матриці А дорівнює нулю. Приклад. Обчислити визначник матриці А, яка має ось такий вигляд, тобто елементами якої є 0, 2, мінус 4, 5, 3, 0, мінус 3, 6, 2, 4, 5, 7, 5, мінус 1, мінус 3, 1. Розв'язок. Спочатку затвердженням 100 винесемо трійку з другого рядка визначника. Бачите, так, третій рядок ділиться на 3. Винесли. Далі переставимо місцями перший та другий рядки. При чому ми скористаємося твердженням 99, так? Тоді що? Тоді визначник матриці А буде це, ось цей, оця величина помножити на мінус одиничку. Правильно? Затвердженням 103 додамо до третього рядка перший помножений на мінус 2. До третього додаємо перший помножений на мінус 2. А до четвертого перший помножений на мінус 5. Тобто ми занульовуємо елементи, всі елементи, крім А1,1, першого стовпчика. І отримали, відповідно, ось такі матрицю, відповідно, з такими величинами. Розкладемо детермінант за перший стовпцем. Це що буде? Це буде мінус 3 помножити на одиничку, так, на детермінант цієї матриці з використаними першими рядками і стовпцем. І затвердженням 103 додамо до першого рядка третій помножити на 2. Значить, до першого додамо третій помножений на 2. А до другого третій помножений на 4. Ми формально ми занулили елементи першого стовпчика, крім елементів А1,3, так? Далі ми просто поміняємо місцями перший і третій рядки, змінивши знак на протилежний, і розкладемо за елементом А1,3. Це буде 3 помножити на мінус 1, так, на визначник ось цієї матриці. А визначник цієї матриці, це що мінус 15, ми отримаємо, що визначник дорівнює 583. Теорема. Нехай E елементарна матриця порядку E. Якщо матриця E утримується з одиничної матриці переставляння двох рядків, детермінант матриці дорівнює мінус одиниці. Якщо ж матриця E утримується з одиничної матриці множенням рядка за деяке число, K відмінне від нуля, то детермінант матриці E дорівнює K. Якщо E, матриця E утримується з одиничної матриці додаванням до першого рядка якогось іншого помножити на певне число, то детермінант матриці E дорівнює одиниці. Твердження цієї теореми безпосередньо впливає з тверджень 99, 101 та 103. Відповідно, я вам пропоную їх просто подивитися. Наслідок детермінант елементарної матриці відмінний від нуля. Лемо. Нехай А – деяка квадратна матриця, Е – елементарна матриця того ж порядку, тоді визначник E помножити на А дорівнює визначнику матриці E помножити на визначник матриці А. Доведення. Матриця EA – це матриця, яка отримана з матриці А за допомогою того елементарного перетворення, яке переводить одиничну матрицю І в елементарну матрицю E. Тоді, враховуючи властивості визначників, ми отримуємо
Перше, якщо E отримується з одиничної матриці переставленням двох рядків, то детермінант матриці EA дорівнює мінус детермінанту матриці A. Це, відповідно, дорівнює детермінанту матриці E помножити на детермінант матриці A. Якщо E отримується з одиничної матриці множенням рядка матриці одиничної так на деяке число K відмінне від нуля, то детермінант EA дорівнює K помножити на детермінант A, а це насправді детермінант матриці E помножити на детермінант матриці A. Якщо матриця E утримується з одиничної матриці додаванням до деякого рядка якогось іншого помножити на певне число, то детермінант матриці E дорівнює одиниці, і детермінант E помножити на дорівнює детермінанту A, відповідно це дорівнює детермінанту E помножити на детермінант A. Що доводить наш випадок? Теорема. Квадратна матриця А оборотна тоді і тільки тоді, коли її визначник відмінний від нуля. Давайте це доведемо. Необхідність. Нехай А оборотна матриця n-го порядку. Тоді за теоремами 66 та 67 є ранг дорівнює n. А з виданою східчатою формою матриці А є одинична матриця І. А це в свою чергу означає, що існують елементи матриці E1 і так далі, елементарні матриці E1 і так далі, EN, такі, що EM помножити і так далі на E1 на A, це є одинична матриця. Звідки переходячи до детермінантів, ми отримуємо, що одиниця дорівнює детермінанту одиничної матриці, це є детермінант добутку матриці EM і так далі, E1 на матрицю А, це відповідно детермінант матриці EM помножити і так далі, помножити на детермінант матриці E1, помножити на детермінант матриці А. А отже, визначник матриці А відмінний від нуля. Достатність. Нехай маємо матрицю А, детермінант якої відмінний від нуля. Доведемо, що для неї існує обернення. Якщо матрицю А привести до зведеної східчатої форми, то можливі такі два випадки. Перший. Зведена східчата форма – це одинична матриця І, тоді ранг матриці А дорівнює n, і тому вона оборотня за теоремою 1, 2, 67. Другий випадок можливий. Зведена східчата форма B матриці E. А має нульові рядки, тоді детермінант матриці B дорівнює нулю. Але справжується рівність, що B дорівнює добутку елементарних матриць EM і так далі E1 і помножити на матрицю А для деяких DE1 і так далі елементарні матриці. Так, тоді переходячи до визначників, використовши попередню лему, ми отримуємо, що детермінант матриці EM помножити і так далі детермінант матриці E1 помножити на детермінант матриці А дорівнює нулю. Звідки за наслідком 107 ми маємо, що детермінант матриці А дорівнює нулю. Повторіччя. А тому цей випадок неможливий. Що завершує доведення нашої теореми? Визначення. Матриця А, детермінант якої дорівнює нулю, називається вираженою, або ще кажуть особливою. В іншому випадку матриця А називається невираженою, тобто не особливою. Отже, термін оборотна матриця та невиражена матриця чи не особлива матриця є еквівалентною. Дослідимо питання про можливий зв'язок між детермінантами і основними операціями над матрицями. Зокрема, нашою метою буде встановлення формул для детермінанта А транспонований, детермінанта сум матриць, детермінанта добутку матриці на число, детермінанта добутку матриць, детермінанта обернення матриці в термінах детермінанта матриці А та детермінанта матриці Б. Перше, затвердженням 1, 2, 97 справджується рівність для кожної квадратної матриці А, що детермінант матриці транспонований дорівнює А, так, дорівнює детермінанту матриці А. Друге, інтуїтивно може скласти враження, що детермінант суми двох матриць дорівнює сумі детермінантів цих матриць, однак це неправильно. Так, наприклад, якщо матриця А є ось такого вигляду, то її елементами є 1, 0, 1, 0, детермінант матриці Б це 0, 0, перепрошую, матриця Б має вигляд 0, 0, 1, 0,
то детермінант матриці А, відповідно, очевидно, і детермінант матриці Б дорівнюють нулю, так, оскільки вони мають нульові рядки і нульові стовпці. Але детермінант суми матриць, так, цей, а сума матриць А і Б – це є одинична матриця, дорівнює нуль, одиниці, так. Отже, детермінант суми не дорівнює сумі детермінантів. Використовується таке твердження, теорема. Якщо матриць А – матриця порядку n і k є дійсне число, то детермінант матриці k помножити на матрицю А, так, це є k в степені n множити на детермінант матриці А. Ця теорема випливає з твердження 1, 2, 100. Якщо А та Б квадратні матриці однакових розмірів, то детермінант добутку матриць дорівнює добутку детермінантів цих матриць. Наведення. Розглянемо окремі випадки, коли матриця А є оборотною і коли не оборотною. Нехай перший, нехай А оборотна матриця. Тоді існують такі елементарні матриці E, N і так далі, E1, такі, що EN помножити так далі на E1 і на матрицю А, це дорівнює одиничній матриці. Звідси випливає, що добуток елементарних матриць E, M помножити і так далі помножити на E1, це є оберна матриця до матриці А, так? Тобто, я це можу записати, що А – це є передана матриця до добутку елементарних матриць ЕМ і так далі, Е1. Так? Тобто А – це є насправді дорівнює обернена матриця до Е, до Е1, помножити і так далі, обернена матриця до ЕМ. Тобто, звідси впливає, що А дорівнює Е1 штрих, помножити і так далі, ЕМ штрих, де, відповідно, E1 штрих і M штрих є елементарні матриці. Скільки обернена матриця до елементарної, очевидно, є елементарною, так? Тоді ми маємо, що детермінант А помножити на Б, так? І ми можемо писати детермінант як добутку E1 штрих і так далі, EN штрих B на детермінант E1 помножити на детермінант E1. М штрих на детермінант матриці Б, перемноживши ось це, так? Ми отримаємо, що це є детермінант матриці А, так? Помножити на детермінант матриці Б. Нехай матриця А не оборотна, тоді А на Б також не оборотна матриця. Справді, доведемо таке допоміжне твердження. Якщо матриці А і Б, якщо добуток матриці А, Б оборотна, то матриці А та Б також оборотні. Якщо матриця АБ оборотна, то це означає, що існує така матриця С, що А помножити на Б і помножити на С дорівнює С помножити на АБ дорівнює одиничній матриці. За асоціативності операції множення матриць ми маємо, що А помножити на БС – це одинична матриця, тому обернена до матриці А – це є матриця БС. С – А помножити на Б одинична матриця, тому обернена до матриці Б – це є СА, так? Тобто матриці А та Б оборотні. Тоді ми маємо, що детермінант матриці А дорівнює нулю, і детермінант добутку матриці АБ дорівнює нулю, а тому детермінант матриці добутку матриці АБ дорівнює детермінанту матриці А помножити на детермінант матриці Б, що завершує доведення. Зв'язок між детермінантом матриці і оберне до неї описує таке твердження. Теорема. Якщо А оборотна матриця, то детермінант оберненої матриці – це обернена величина детермінанта матриці А, так? Якщо шукати детермінант оберненої матриці до матриці А, так? Доведення. Маємо, що А помножити на А до неї обернути, це одинична матриця того ж самого розміру, що матриця А. Тоді детермінант добутку матриць А на А оберну дорівнює детермінанту одиничної матриці, а це дорівнює одиниці, що еквівалент рівності, що детермінант матриці А помножити на детермінант оберненої матриці дорівнює одиниці, звідки отримує твердження теореми. Ну що ж, на цьому я буду завершити свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. Прошу про те, що ви послухали ці лекції, повідомити мені на мою пошту. Дякую, до побачення, всього найкращого.